7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У районі операції об'єднаних сил ситуація загострюється. Окупанти застосовували заборонену зброю майже 20 разів. З мінометів били неподалік Зайцевого, Авдіївки, Опитного, Троїцького, Водяного, Широкіного та Лебединського. На кількох ділянках точилися запеклі бої. Ворог намагався витіснити українських вояків з позицій. Поранених серед бійців немає, але в районі Широкіного один військовий зник безвісти, повідомили у штабі операції. Сполучені Штати запровадять нові санкції проти Росії, якщо вона не виведе своїх військ із окупованого Донбасу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Вес Мітчелл. Він прибув до України і зустрівся з керівництвом держави. Після розмови з Петром Порошенком повідомив, що США шукають шляхи для введення миротворців на Схід і цілком підтримують політику української влади. У Вашингтоні також вирішили збільшити фінансову підтримку Києва, зокрема на посилення кібербезпеки. Пане президенте, ми знаємо, ви дійсно на передовій. Ми дійсно оцінюємо той геополітичний тиск, під яким перебуває Україна на Донбасі, а також у всіх вимірах. Ми цінуємо ваше лідерство. Ви дійсно дуже добрий друг Америки в регіоні, який піддається дуже серйозним загрозам. Тож ми дуже цінуємо те, що ви робите тут, що стосується як безпеки та оборонного співробітництва, яке, я знаю, є дуже міцним між нашими державами. І я чув дуже добрі речі від наших військових експертів про партнерство з вами. Це стосується також і реформ. Кількість блокпостів на Донбасі зменшать, а формат їхньої роботи змінять. Про це повідомили в Нацполіції. Кажуть, функції правоохоронців у районі операції об'єднаних сил залишаться без змін. Працюватимуть вони і в зоні проведення бойових дій. Перегляд формату роботи, передусім, спрямований на зменшення соціальної напруги, яка виникала постійними безпідставними перевірками на тих блокпостах, які фактично не виконують функції, пов'язані з забезпеченням оборони чи національної безпеки. Порядок щодо пропуску на блокпостах буде врегульований відповідно до рішень, які будуть прийняті командуванням об'єднаних сил. Під Харковом у ДТП загинув відомий автоблогер. Його дівчина зазнала серйозних травм. У їхню машину лоб у лоб в'їхав джип, водій якого був п'яний. Друзі загиблого вимагають справедливого покарання для винуватця аварії. Докладніше наші кореспонденти. ДТП сталося біля села Кутузівка. У святкові дні тут багато машин. Чорна Toyota Land Cruiser з крутими номерами лоб у лоб зіткнулася з Chevrolet Corvette. За результатами первинної інформації, водій Toyota намагався зробити обгін і тим самим порушив правила дорожнього руху. І в результаті відбулася така трагедія. Водій Chevrolet, 22-річний Андрій Василенко, загинув на місці. Його пасажирку, 22-річну дівчину, забрала швидка. У неї травма голови і численні забиття. Загиблий був відомим автоблогером на ім'я Амігос. На місце події одразу з'їхалося чимало його друзів. Молодь блокувала швидку і вимагала, аби тест на алкоголь винуватець аварії пройшов на місці. Були признаки алкогольного п'яніння, плюс стояв дуже великий сильний запах перегара в кареті скорої допомоги. І водій нецензурно постійно ругався із самої скорої допомоги, розказував, що йому за це нічого не буде, у нього там якісь зв'язки, і він йде від відповідальності. Поліцейським водій Toyota одразу показав посвідчення співробітника департаменту ДАІ Дмитра Одарченка. В машині швидкої запевняв, за кермом був не він. Пожалуйста, разбирайтесь с водителем. Вашего... Я тут ни при чем. Только что была опубликована видеозапись видеорегистратора, где видно, что вы выходили из-за руля. Надо тут рассказывать, за какого-то водителя. Не может такого быть, чтобы я выходил из-за руля. На месте проходить тест на алкоголь водій Toyota таки відмовився. Це зробили вже у лікарні, куди його доправили на огляд. Попередньо можна вже сказати, що у водія у крові знайшли етиловий спирт. На підставі статті 63 Конституції України він відмовився від дачі показань. Утім, скільки проміли виявили у крові водія, поліція не каже. Поки що його затримали на 3 доби. Є попередня інформація, яку зараз перевіряють слідчі, про те, що він намагався зникнути з місця ДТП. У дорожньо-транспортній пригоді загинула людина, тому будемо наполягати на триманні під вартою без можливості внесення застави. У поліції вже перевірили. Жодного стосунку до правоохоронних органів водій Toyota Дмитро Одарченко не має, а посвідчення, ймовірно, підроблене. Друзі загиблого кажуть, Одарченко із забезпеченої родини. Батько – ректор одного з вишів, сім'я має кафе і фітнес-зал.
Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. 15,5 мільйонів російських рублів намагався вивезти до Росії житель Харкова. Контрабанду виявили прикордонники під час обшуку автівки на пункті пропуску Гоптівка. Незадекларовану готівку, складену у 5 пакетів, чоловік ховав у кузові. На порушника склали протокол, а гроші та автомобіль вилучили. З Антарктиди повернулися учасники вже 22-ї наукової експедиції. Майже 13 місяців українські полярники на станції «Академік Вернадський» досліджували клімат, озонову діру, флору та фауну. Про життя на крижаному континенті – Магда Кривов'яз. Ми привезли вам шматочок Антарктиди. Да? Тільки не крижину, не камінюку, да? А живу зелену рослину. Да? Ви здивовані? Антарктида – це не лише крига і сніг, демонструє Іван. Він біолог і щойно повернувся з експедиції, яка для нього стала вже четвертою. Пояснити, чому на крижаному континенті ростуть рослини, наука поки що не може, але у дослідників є гіпотеза. Можливо, вони пережили зледеніння в зоні контакту Південної Америки і Антарктики. У них є друзі. Птахи, які дуже люблять їх підкладати в свої гнізда в якості такого теплого, гарного матеріалу. На місці, де застосовується гніздо, створюється зелена клумба. Змінюється не лише флора, а й фауна. З'являються ті види, які не характерні, скажімо, для нашого регіону Антарктики. Саме морський слон. 50 років тому фоновим видом для нашого регіону був пінгвін Аделі. І наразі це холодолюбивий вид, для нього занадто тепло. Він зараз, його ареал зміщується в південні широти, південні більш холодні. А його екологічну нішу займає більш теплолюбний вид, це пінгвін віслюковий. Усі ці явища, стверджують дослідники, пов'язані зі зміною клімату. За 65 років великий-великий тренд повищення на 4 градуси тепла. Олександр – гідрометеоролог. Уперше потрапив на станцію 10 років тому. Відтоді побував там уже 4 рази. Мені дуже було тяжело в останню в цю експедицію, тому що у мене, поки я був там, родилась дочь. У мене перший син народився, коли я був теж в експедиції 2 роки назад. А от зараз от я повернувся, 9 місяців, вона от так от обняла мене, мило, і навіть не заплакала. Відеозв'язку з рідними на станції немає, як і нормального інтернету. Тож із своїми сім'ями полярники спілкуються листами та телефоном. Телефонні розмови вони досить задорогі. Інтернет бажав краще, 2 рази в день можна отримувати там листи, там, ну, чи там взагалі-то раз на тиждень. Це було дуже складно. Але, кажучи, ми всі знали, за чим ми туди їдемо. Прибуваючи там, я реалізував свою мрію. Науковці розповідають, вражень вистачить на все життя. Богдан кухарем в Антарктиді побував уперше. Зараз він звикає вже до життя у місті. На станції, каже, значно спокійніше. Кожного ранку ти просинаєшся і світанок відрізняється один від іншого. Кожного ранку я стояв, хвилин по 15 дивився в вікно. Тому що рельєфи міняються, дуже, дуже яскраві кольори. Небо не таке, як в нас. Зірки трішки інші. На зміну цим дослідникам у пошуках нових відкриттів на станцію вже вирушили наступні. Вони розпочнуть 5 нових типів біологічних досліджень. Окрім того, це остання експедиція, в яку поїхали лише чоловіки. У наступну вирушать вже і жінки. Магда Кривя, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Уперше за 39 років на індонезійському острові Суматра прокинувся вулкан Марапі. Над кратером здійнявся 5-кілометровий стовп диму та попелу. За повідомленням місцевої влади, серйозної загрози для мешканців навколишніх сіл немає, адже на 3 кілометри довкола зараз ніхто не живе. Під час останнього виверження Марапі у 1979-му загинули 60 людей. У Єрусалимі вчені почали вирощувати м'ясо у пробірках. Усе для того, щоб не вбивати тварин. Це спільний проєкт ізраїльських та американських біотехнологів. Вони можуть виготовити курятину, яловичину та свинину із клітин, схожих на м'язові та жирові клітини тварин. Коштує кілограм такого продукту $100. Учені сподіваються, що завдяки розвитку технології вже наступного року ціна впаде до $5. Те, що ми виробляємо, дуже унікальне. Це тип клітин, не пов'язаних із генно-модифікованими організмами. Вони дійсно можуть дати нам такий жир, як тваринний. У нашу технологію інвестують і у ній зацікавлені, бо, по суті, це дорожня мапа, яка веде вперед. Це не просто інновація, яку приємно опанувати, це нова цінова точка, яка може вийти на ринок і навіть змінити його. Світлове шоу за участі дронів відбулося в Китаї. 1374 безпілотники з ліхтарями літали над містом Сіань. Вони знялися в повітря одночасно, у небі утворили щільну світлову завісу. 13 хвилин дрони рухалися в повітрі і виводили на тлі нічного неба різноманітні фігури та написи. Це дійство потрапило до книги рекордів Гіннеса. Поки що все. О 8:00 буде свіжий випуск, тоді побачимося. До зустрічі.